Доброго дня, доброго здоров'я, доброго настрою, в кого його немає, зараз подарую. Для того я сюди і прийшла. Ви знаєте, кажуть, бабка 45 ягодка, 5 брехня. Мені 58,5. Я сьогодні ягодкою стала, збулася моя мрія, вийшла я до вас, так що життя тільки починається. А хочу розказати вам свою авторську гумореску під таким романтичною назвою «Коза». Шановні жіночки, ось тут ми феї та царівни, жадані й кохані. А вдома кобри або жаби й тварюки з рогами. Отим, хто хоче оце хамство під корінь зрубати, прямо тут і прямо зараз пораду хочу дати. На мене милий каже часто, ну ти і коза. А я в отвір, одна неточність, я жена козла. Якось він купляй козу, вона мене жирає. Пишу об'яву, мой козьол пару шукає. Він з об'явою до мене, щось не понімаю, а я в отвір не подході, бо я ще забадаю. Він мені, щоб забадати, треба ж мати роги, а коза ведь в основному существо безроге. Ах, який ти став розумний, як ти заспівав, а чому ж ти так не думав, як рожки ці чіпляв? Я була б тебе без рога, щоб думав ти мозгами, та розум твій не в голові, а там, поміж ногами. Щоб рожки ці були дебелі, ти все життя боровся, іди сюди, мій дорогой, прийшов час напороться. Козлик мій, віджавши хвостик, замовчав, пішов мав другу козу шукати, а може вже знайшов. Я ж за те є геть спокойна, времечко не те, берегу своє здоров'я і те, що в мене є. А козел хай робить все, що тільки заманеться, погуляє, повоняє, та й назад вернеться. На жаль, такі козли живуть майже в кожній хаті. Нагадайте ж їм, жінки, що ви в них рогаті, і пускайте роги в хід, бо що б там не було, в кого роги, в того й сила, а їхнє вже пройшло. А вам, мужі, скажу я так, перш ніж фору дати, тричі думайте, чи ж варто рожки нам чіпляти. Ви ж на нас, як на вікони, маєте молитись, бо ж не буде ніде вмерти, ні води напитись. Ну і другий твір – це сатира. Все-таки це Павло Глазовий, він був мастер гумору і сатири. Гумор – це таке пухнасте, м'якеньке. Послухали, ну, пощекотали, посміялись. А сатира – це таке важік, знаєте, хочете, може щось таке в двіженні підійде, якщо які важелі посмикати. Больная очень тема – тарифи. Бог узнав наші тарифи. Чуть інфаркт не получив. Стало жалко українців. Зиму теплою зробив. Ой, спасибі ж тобі, Боже, що ти за нас взявся. Дуже просим, щоб у всьому ти тут розібрався. Ковбаса в нас безм'ясна, безкоровне молоко, фрукти і овочі нітратні. А ми ж оце все їмо. Всі продукти ГМОшні. Ще й була пропаща. Годні ціни, завжди свіжі, крупні, настоящі. І такі шикарні ціни можна очманіти. Як на виставку ми маємо в крамниці ходити. Ось зайшла я до крамниці, на все погляділа, облизалася і вийшла. Зато в курсі діла. Встань додому і пішла з облизнем у сумці. Зараз напечу коржів з матюками в думці. Нас війною катували.
ми й досі живемо. Нас не задавили, нас не можна задавити. Не того ми роду, українська в нас живучість, козацька порода. На дерева дернів, натовчимо маку, кому те не до вподоби, хай цілує. Слушна думка. А ми жили українська в нас.